Каналізаційна мережа на заздрість регулярно не витримує навантаження. Труби старі, мікрорайони густонаселені. Мешканці не завжди розуміють, що можна змивати в каналізацію, тому і відбуваються затори. Чи то обвал землі стався, чи щось застрягло у трубах, але брудна вода почала витікати із каналізаційних колодязів. У першій половині дня було прийнято рішення водопостачання мікрорайону «Південний» не зупиняти, власними силами намагатися пробити затор. Под давлением, подается вода, и она, получается, самой под давлением пробивает эту трубу. То бишь вся, которая там гадость находится, она выбивается оттуда. Спеціалізована машина робить гідроудари. Під високим тиском подається в систему великий напір води. Шланг повільно просувається по забитій трубі в надії вимити те, що там застрягло. Ми виконували роботи по устранению затора. Затор случился, потому что канализационный коллектор, который нам в микрорайоне Южный проходит, он провалился. Мы поменяли участок трубопровода длиной 6 метров. На сегодня опять, то есть дальше. Боюсь, что может быть и под дорогой, пока мы сами не знаем. Ближче до обіду стає зрозуміло, що місцева гідромашина із затором впоратися не може. Роботи призупиняють і викликають на допомогу більш потужну техніку з Краматорська.